уявляти вибухівку та зброю, граючись, навчають службових собак у Івано-Франківському поліцейному кінологічному центрі. Замість заохочення інструктори використовують не м'ясо чи суворі команди, а улюблені іграшки чотирилапих. Аби метода працювала, тамтешні кінологи самотужки. З підручних засобів виготовляють спеціальні пристрої і не приховують, собача психологія – то ціла наука. Як усе те діло працює, бачила Алла Пас. Вівчарка Хайка – одна з найкращих службових собак місцевого кінологічного центру. На фронт їздить з перших днів війни. Працювала на розмінуваннях, на блокпостах вистежувала порушників, щоб на мирну територію не провозили вибухівку. Але ось вдома, на команди господаря, вона чомусь не реагує. Її колега Ларс – спеціаліст по зброї. Туди ж. Навіть шматком м'яса у цей момент собак не спокусити, визнають кінологи. Може в такий штопор зайти, що просто він сидить до останнього. А собака чекає, коли з ящика вискочить м'ячик. Кінологу головне не спалитися перед собакою, коли він викидає м'яч, щоб собака не побачила, звідки цей м'яч вилітає. У цьому ящику насправді були патрони. Саме запах пороху унюхав Ларс. Знахідку навіть кінчиком кігтя не чіпає, бо так його привчили кінологи під час тренувань. Терпляче чекати, поки з ящика не вискочить улюблена іграшка. Усе заради безпеки самої собаки та сапера вже під час реальних операцій. То собака підійшла, зачепила цю коробку, спрацювала вибухівка, підірвалась. Собака підійшла, загавкала над коробкою, підірвалась. Як цьому навчилися Ларс і Хайка, демонструє п'ятимісячна Джес. Це лише її третій урок. От, ми її вчимо тільки сідати. А потім кінолог ховатиме у ящику пристрій дистанційного викидання м'яча разом з патронами чи вибухівкою. І щойно собака унюхає небезпечний предмет та чемно сядеться біля ящика, як кінолог натисне кнопочку пульта і звідти вискочить м'ячик. Собака, вона ж хижак, вона хоче зловити, покусати. І цей м'ячик якраз коли вистрибує, це її настільки зацікавлює, що вона коли один-два рази побачила це, подивилася, що воно вистрибує, і вона далі вже йде з такою цікавістю це шукати. Вже 9 років Руслан Третяк працює над вдосконаленням власного винаходу. Все майструє з підручних матеріалів. Тут такий звук тут. От, який зараз звук буде тут уже. Тобто забрали лишній звук. Бо бували собаки, які з слабкою нервовою системою. Тобто цей різкий звук робив так, що собака підходила до цього ящика і давала задню. Додумався до такого, бо добре знає повадки своїх чотирилапих підопічних, каже Руслан. Гра для цих службових собак генетично понад усе. Ба більше, вони навіть іграшками перебирають. На зуб оцінюють їх за вагою, пружністю, формою. Побачте зараз на реакцію, як вона буде. Не її, а оце її. Хайчка. Цими тренувальними пристроями тепер користуються не лише кінологи, прикордонники, митники. Навіть іноземні колеги замовляють. А Руслан тим часом вже думає про новий пристрій, який би навчив собаку саму себе вигулювати, поки кінолог відпочиває. Алла Пас, Роман Дучик, Івано-Франківськ, Спецкор 2+2.